18-й пакет санкцій проти Росії, який нині розглядає Єврокомісія, варто максимально наповнити енергетичною складовою. На цьому наголосив Володимир Зеленський під час вечірнього відеозвернення. На переконання президента, світ має максимально обмежити російський танкерний флот та опустити ціни на їхню нафту, бо здатність агресора продовжувати війну дорівнює їхнім можливостям продавати сировину. Кожен з партнерів знає, який прайскеп потрібен. $30, не вище. Такий ціновий рівень означатиме реальний тиск на Росію. Вони мають бути змушені шукати миру. Інших мотивів там не розуміють. Я знаю, що партнери зараз обговорюють компромісну ціну, досить компромісів з Росією. Кожен такий компроміс – це відкладання миру.